Доброго здоровечка тобі, чемпіони та чемпіонко. Вітаю тебе на нашій розмові тет-а-тет. Довго затягувати не буду. Вдячний вашим коментарям, які привертають увагу. А саме те, що в такій розмові ви відчуваєте якусь близькість, що ми товариші, ми друзі. І це не відчутно через Інстаграм, чи через Тік-Ток, чи через Фейсбук. А тут ви в тому форматі це відчуваєте. Мені це дуже приємно. Я насправді в захопленні. Не будемо відтягувати, давайте перейдемо до діла. Запитання від Андрія. Запитання цікаве. Я вже його вивчив для того, щоб надати вам більш структурну інформацію, але зачитаю для вас. Ростислав, давно вже є твоїм підписником. Весь цей час шукав нагоду написати свою ситуацію. Та чи зможеш ти мені допомогти? Я худощавий з дитинства. І не те, щоб жалівся, але розумію, що з'їв мене як комплекс. Коли набираю вагу, то стою круглим в талії. Та починаю частіше хворіти. Підозрюю, це пов'язано з імунітетом через харчі. Дозволяю собі їсти усе, безвідмовно, знаючи, що все буде ок і згорить, як в печі. З моїм то метаболізмом, які амбіції, та? Каже Андрій. Ці амбіції згасають на першому місяці. Хоча не скажу, що виснажуюсь від тренувань, а тренуюсь щоденно. Щоденно. Це проблема більшості людей, вони щоденно тренуються. Думаю, що в цьому загальний стереотипний успіх. А немає результату. А немає результату. Хоч маленький приріст естетики дав би мені усмішку. Її немає. Просто стаю товстим, водянистим та з животом, як у вагітних жінок. Ну, себе так зрівняти, Андрій. Максимально вагітна жінка – це зовсім інший поклик. Це нове життя, це амбіції. А ви дали нове життя вашому адіпоциту, та у вас збільшилась кількість адіпоцитів, це жирових клітин. Тобто це зовсім інша паралель, але розумію, який зміст ми мали під цим. Хоч маленький приріст естетики ви не бачите. Це боляче, це насправді боляче. Я так розумію, що довгий проміжок часу це не відображається. Шлунок дає страшну печію, а тіло немов дає зрозуміти, що набір це не для мене. Допоможи, будь ласка, порадую. Я вже не знаю, як діяти. Боюсь розпочинати та розчаруватися у собі знову. Розчаруватись у собі знову. Прокрутіть ці слова, які ви сказали, от останні, та, Андрію? Розчаруватися у собі знову. Що це значить розчаруватися у собі знову? Ви людина, яка навчилась ходити, навчилася розмовляти, можливо, вивчила ще якісь мови, стільки пройшла перешкод, щоб стати сильнішою, і ви говорите розчаруватися, я думаю, що ці перешкоди, можливо, саме навели вас на цей влог, скажімо так. Ви прийшли сюди, в цей момент, в цю ситуацію, отримали імпульс написати це, тому що ці попередні проблеми, як вакуум зібралися, починали давити вас, витискати. І якщо б ви цього не мали раніше, можливо, ніколи би цю приховану мету вашого тіла ви не реалізували. В цьому якраз перешкода. Я рекомендую зразу згорнути це все в плані я буду пробувати і в мене будуть перешкоди, я буду відчувати виснаження, я буду падати. Такого немає, це не існуюча система. Уявіть собі, що ви починаєте навчатися, наприклад, водінню, бо у вас є потреба навчитись водінню. Та, ну ви хочете просто. У вас немає ні авто, нічого. У вас не буде такої нагальної потреби робити все можливе, йти на ризики, як тоді, коли ви поставите собі дедлайн. Наприклад, вам запропонують чудову роботу, високооплачувану роботу, де ви будете мати просто неперевершений дохід. І скажуть, у вас немає прав, вам потрібно за 2 місяці їх повністю здати, і тоді ми вас приймаємо на цю роботу. І ви бачите престиж, ви відчуваєте себе на цій роботі, ви в певній уніформі, з якої ви отримуєте задоволення. Вас кормлять, вас опікують, тобто ви буваєте в різних країнах, тобто ви зачіпаєтесь за мотивацію. От в тому різниця.
Тому я підозрюю, що під змістом цього, що у вас відбувається, немає чіткої місії. Ви написали, що ви худощавий, так? Знаєте, таких звернень дуже багато. Насправді, набагато більше звернень з ожирінням, з скиданням ваги, допомогою органам, післяопераційні хворі. Але з набору м'язевої маси є велика кількість людей. І ці люди приходять, як правило, не розуміють, для чого їм це. Тому перше запитання я б на вашому місці написав. Що я відчую? Що я досягну? Який результат мене очікує, коли я буду мати форму своєї мрії? Скажу вам так, коли я почав мріяти про форму, яку я хочу досягнути, я почав робити неадекватні речі. І мої близькі звертали на мене увагу і казали, що я трішки неадекватний. Я це ще м'яко пояснив вам, так? Вони пригнічували мене, давили, тому що я виходив з тієї зони комфорту, в якій вони звикли бути. Для них це була марна трата часу, але не для мене. Не для мене це була марна трата часу. Я знайшов зусилля, які вкладав це. Я запустив клуб сексуальних тіл у 2016 році на основі того, що я почав сам трансформовуватись, я почав сам підтримувати форму. До того мені дуже велику кількість разів задавали запитання, а як ти підтримуєш форму, а як ти от в такій естетиці? Хоча в мене тоді була проста, така пацаняча форма, просто був прес, грудні були розвинуті, далі все було в діапазоні норми. Але люди питались, цікавились, я думаю, давай я себе спробую в цій ніші, давай я спробую цю мотивацію, цей вогонь передати, тому що я займався мотивацією, написанням книг, коучингами. Тобто ігри створював, почати знову комунікаційну гру, тобто є велика кількість спектру, який я залишив і змінив свій кадр. Тобто я змінив плівку і почав дивитись на зовсім іншу паралель. Я побачив вигоду, яку мені дасть тіло моєї мрії. Я побачив те, що я був в собі невпевнений. В багатьох варіантах моїх дій я був невпевнений, особливо спілкування з жінками. Це було десь на основі худощавості. Так? Я собі виписав, я невпевнений у спілкуванні. І основою це не є, якби, чіткий фундамент, це одна з основ, це елемент те, що я худощавий. Я себе не відчував комфортно при спілкуванні з людьми, особливо, які були більшими за мене, так? Або естетичнішими за мене. Можливо, заздрю, можливо, це були якісь комплекси, але це вже психологія дитинства, я вже не знаю, як з цим розкопуватись. Я почав діяти, накладаючи собі новий кадр на кадр. Тобто, я почав будувати свою плівку реальності, я почав розуміти, навіщо я це роблю. Я зрозумів, що я запускаю клуб і взяв 15 людей безкоштовно на супровід до себе, під свою опіку, і я розумів, що я не можу їх підвести. Я розумів, що мені цікаво тренувати. У мене було багато падінь. Там втрата більше мільйону гривень, запуск певного продукту, який був відкладений, відстрокований, великі складові затяганини були, скажімо так. Багато таких відхилень у стосунках, конфлікти з рідними та близькими людьми. Тобто все акумулювалося і дозволяло мені прийняти рішення. Споживати велику кількість алкоголю, як це стандартно, та для того, щоб, скажімо так, розслабитись. Я це називаю взяти кредит в себе майбутнього. Або робити те, що тілом закладено. Стрес, виділення гормонів, утилізація гормонів з допомогою тої ж активності, яку ми можемо продукувати. Я зрозумів, що в тому є стимул. Я побачив там кристал, я побачив, що якщо я досягну цього, якщо я буду реалізовуватися в цьому напрямку, я зможу допомогти ще великій кількості людей, які мене і так же до цього запитували, як це робити, але я не мав системності. Я почав будувати системність, я почав діяти, натягувати це все на один шампур, скажімо так, і виходив дуже смачнющий, апетитний, мрійливий, скажімо так, шашличок, де я просто бачив повністю все, що я хочу від цієї цілі. До чого я це все веду? У вас ситуація, що ви є худощаві, але не знаєте, якби навіщо вам це, та? Ви кажете, я не те, щоб жаліюся, але некомфортно. Це не буде мотивацією. Уявіть собі, ви такі йдете здавати на права і не те, щоб вони мені потрібні, але я б не проти мати там, щоб було. Нічого, нехай буде.
мотивації пройти офіційно, легально, без будь-яких обходів, дуже-дуже-дуже мало на старті. А по факту цієї мотивації потрібно дуже багато. Цієї енергії потрібно дуже багато. І нічого більше, крім вашої чіткої цілі, вашої чіткої мрії, не доведе вас до результату. Ви пишете споживання різної їжі. Ви собі дозволяєте, бо ви думаєте, що все буде спалюватись, повторю тезисно, буде все спалюватися, як в пічці, розумієте? Це абсурдно. Ви даєте в автомобіль різний бензин, солярку, все заливаєте туди, мішаєте. Все ж таки, в будь-якому випадку машина буде їхати, швидкість може змінюватись, але все рівно, я заливаю, щоб не помилитись, побільше. І ви очікуєте від вашого тіла отримання результату. Це ще дуже маленькі симптоми, які у вас відображаються. Опухлість живота, печія. Це ще, скажімо так, стартові дитячі симптоми. А коли вже переходить в преддіабет або якусь таку форму, тоді вже стає страшно. Сильні запальні процеси, висипи, збій імунітету. Я не знаю, як ви саме це виявили, але на фоні виснаженого кишківника, коли кишка – самий пріоритетний орган для імунітету, страждає завдяки ваших маніпулятивних таких діях, та, вашим підсвідомим, справді підсвідомим, тому що нам в підсвідомість закидають: їж більше протеїну, їж більше глюкози, їж більше вуглеводів таких, їж більше жиру. І ви це все в підсвідомому рівні пропускаєте, от свідома частина і підсвідома. І тут вже все зламано. Одним словом, ви робите все можливе, щоб перешкоджати своєму результату, лише через те, що у вас немає бази, у вас немає розуміння навіщо, немає енергії, яка вас підпитує. Коли ви собі ставите ціль щось зробити, і там є внутрішня енергія, коли ви запалюєтесь, ну, згадайте якусь ціль, яку ви робили у вашому житті. Якусь ціль, яка приносила вам радість. Можливо, це купівля авто, можливо, це купівля квартири, можливо, це запуск якогось продукту, можливо, це навіть і самі стосунки з коханою для вас людиною. Ви собі відчували в моменті, ви пробивали всі шаблони, стереотипи, які вам закладали про певні стереотипи в спілкуванні, в комунікації, в правилах. Ви будували своє життя, бо ви відчували на це енергію. І коли була критика, цієї енергії було достатньо, щоб відштовхнути цю критику. Ось в цьому якраз і був пріоритет. В цьому якраз і була радість доводити своє тіло до виснаження при наборі м'язевої маси. Уявіть собі, що м'язева маса має принести вам радість, має принести вам запал, але принести хворобу, чи цього ви хочете, так? Тобто до мене, коли приходять на консультацію люди, вони чітко мені говорять: Ростиславе, в мене зараз проблема, я вже тренуюсь дуже багато, я набирав м'язеву масу, я зливав воду, в мене дуже багато проблем зі здоров'ям. І в більшості випадків це діабет другого типу, коли є інсулінорезистентність, коли клітини не сприймають більше глюкози, вони не можуть цього більше робити, дуже велика кількість протеїну. Це проблема. Це проблема, яку запускають люди у своє життя самі, не підозрюючи цього. Тому, будь ласка, я хочу вам допомогти. Моя ціль, щоб ви прямо зараз взяли і написали собі, чому я кайфую від цієї цілі? Який потенціал цієї цілі для мене? Наприклад, здобудете форму мрії. Уявіть собі, як ви йдете по пляжу, як дивляться на вас жінки, як дивляться чоловіки, дехто з захопленням, дехто з заздрістю. Як би це не було, ви відчуваєте їхні погляди. А ці погляди можуть приносити вам енергію, а можуть навпаки викликати дискомфорт. От якщо вони вам приносять енергію, ви кажете: о, класно, мені приділяють увагу, більше приділяють увагу. Значить, моя естетика приносить радість також довколишньому світу. Я мотивую інших людей до трансформацій. Це благе діло, коли ви вашим прикладом це робите. Ті, хто будуть злитись, це їхня справа. Через слабкий характер вони це будуть робити. Уявіть собі, що, скаже ваша рідна вам людина, близька людина, яка справді оцінить вашу трансформацію. У мене були часи, коли я не мав грошей купити ні гантель, нічого, і перевезти ті, які в мене були в певних локаціях, я не міг.
Я тренувався просто з великим каменем. І коли це бачили люди, навіть рідні, вони насміхались наді мною. І я їх розумію, це виглядає безглуздо. Але ця енергія, яка в мене була, моєї цілі, запалу, вона мене витягувала вперед. Тому я хочу, щоб прямо зараз ви відчули весь кайф. Уявіть собі, що ви вже з тілом мрії. І той кайф, цю енергію випишіть. Просто в деталях, чому вона вас запалює. Якщо ви це зробите прямо зараз, ваша ціль буде реалізована. І, будь ласка, дійте свідомо. Подивіться мої авторські методики, курси. Подивіться добре мій інстаграм, фейсбук, де я пишу про різні фази харчування, набору, поваги до харчування. Якщо ви цього робити не будете, вас буде виносити. Ви будете ще гірше робити для свого здоров'я. А це проблема. Тут потрібно сконцентруватися, розкрити трішки ваш кругозір і діяти. Тому що ви є в себе один. Коли я спілкуюся з багатьма людьми, які отримали травму і хочуть продовжувати це робити, я кажу, ну якщо в магазині продається цей орган, який ви готові вбивати, то будь ласка, можете пробувати. І люди починають задумуватись. Такий нестандартний тип мислення, він дозволяє задуматися найбільш адекватно. Я тобі дякую, що ти був зі мною. Під відео в коментарях напиши, будь ласка, плюс, якщо ти зараз виписав собі відчуття своєї цілі, тобто, що тебе буде запалювати. І мінус, якщо ти цього не зробив. От напиши плюс і мінус. І подивимось за тими, хто буде поставить плюс через півроку, і за тими, хто поставить мінус через півроку. Якщо ти будеш на цьому каналі через півроку, можеш знову ж таки нагадати собі, це буде такий маленький дедлайн для тебе. Без цього нікуди. І знаєш, мені теж це треба повторювати частіше. Дякую за запитання, Андрію. Чудесні запитання. Насправді дозволяють і мені самому переосмислити багато речей. Дякую.